Мы находимся с вами в галерее Университета культуры. И здесь зараз очинилася вистава витинанки. Поглядите, і яка пригажуля, яка майстриця. Якими от починала робити. А молотком? Вибиванки, да, молоток, дошка і інструментами. Поглядите, яка пригожость. Можна різати ножиками. Ну, всякі. Раніше ж ножов не було, і ножика такого остренького не було. А папіра була. Після війни папіра була у нас, продавали у Барановичах на ринку. І вже тоді отвертки І брали, тоді да? вже брали стамески, отвертки, заточивали, ну, больше, може, грубая, грубейшая сеточка на такую, вот стамесочка. А скажіть, будь ласка, ось ця історія, яка здарилася з вашою наставницею, Шурак. Шурак Ніна Петровна, да, яка отразила. З розпущеним цвіком, це як зрозуміється? Расплющили цвік їй, тому що от я на отвертку не додумалася. Сестра сказала, мать робила так. І вона взяла цвік, просто розплющила його на наковальні. А як я не здогадався розплющити його? Хто їй підказав? Ну, мусите, на старейшая сестра, я напомнила, як мать робила. І просто тоді отверток як такових не було, да? Просто, Ну так, що просто могло, сказали, да. Цвік або стамесочки, які інструменти можна було загострити на А так наждаки. було самий простий спосіб розплющити цвік, заточити під отвертку, як би І виробляти таку сіточку. цікаво. А карамельник був вам ще 19 доставили? Ні, все-таки до початок 20-го, тому що папіра все ж таки вона у нас з'явилася криху пізніше. І такі узори, ті, які у нас шмат узору урезали ножницями і носили навіть мужчини чомусь на Новгородщині робили. Фіранки продавали, просто продавали фіранки, резали сонейки, голубочков і просто носили, продавали фіранки на вокна. Але робили женщины? Робили мужчины. Робили мужчины сами на себе. Так, это уже рассказывал мне старый человек, якому за 90 годов. А зараз у вас хлопці є в вашому центрі? У центрі ремесла у меня дети только ходят на выбиванку. А хлопчики, конечно, хлопчики есть так само. Ну, как хлопчики? Ну, больше девчины. Девчинки летние, они больше сычевые, Какая пригожость. Приходите в галерею Университета культуры. Это будинку Палаца Республики. Слева, ниже. А салон. Спочатку кладеться лист папіру, складається, це треба 4, 2, пополам, потім наноситься сітка, малюється сітка. Чим вона малюється? Оловком, звичайним оловком і лінійкою я малюю. Потім Так, ця сітка, звичайно? ромбик. Спочатку так наносяться клеточки, потім сюди, а потім, коли клеточка йде такая, ми її легко можемо ось сюди відправити. Нанесла сітка, да? Все, у дітей гида хочу. Потім наноситься любий малюнок, який ти хочеш. Це квітки, букетики, птушки. І він вже буде вибиватися. Потім треба її протерти стерочкою. Тому що дитя, коли воно не бачить, де перебити, воно може перебити. Сітка ж йде за ним. А треба стерочкою намалювати, де перебивається. І тоді, коли я не бачу, де вибивається, тоді вони вже вибиваються. А в этой сітці вже таким оловком беру, провожу, це все обвожу добренько, щоб воно було бачно, де бити. Все.